Ну, а далі говоритимемо про кліматичний закон, який схвалили в Україні. Що це за документ і що він передбачає? Дізнаємося від Світлани Гринчук, міністерки захисту довкілля та природних ресурсів України. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. А спочатку, от дозвольте, от напередодні ви презентували план дій комплексного вирішення проблем басейну річки Рось на 24-30 роки. Якщо можна, розкажіть докладніше про цей план. Це які основні кроки він включає? Що це за план взагалі? Так, насправді план не зовсім презентовано було. Вчора ми вже більше оцінювали етап реалізації цього плану, етап реалізації, оцінювали результати реалізації, тому що план було схвалено Кабінетом міністрів в липні цього року. Він передбачає 47 конкретних заходів, які мають бути здійснені в басейні річки Рось для того, щоб покращити ситуацію. Як ми знаємо, річка Рось є прикладом значної зарегульованості і антропогенного впливу людини, що призвело до того, що з повноводної, там, повноцінної такої водної артерії річка часом перетворюється в струмок, а бувають періоди, коли деякі проміжки річки взагалі зовсім пересихають, і це створює надзвичайно великі проблеми для людей, які проживають по руслу річки. Тому було прийнято рішення взяти річку Рось як пілотний проект, провести конкретні заходи щодо того, як можна покращити ситуацію на річці, і потім далі результати цієї роботи використовувати для покращення стану і інших річок. Тому що, на жаль, така проблема, яку ми маємо з річкою Рось, вона притаманна для дуже багатьох річок України. Це і незаконні гідротехнічні споруди, які значно впливають на роботу річки, на її життєздатність. Це і скиди, неочищені скиди, які значно порушують стан вод річок в Україні. Тому цим всім зараз займаємося дуже активно і серйозно ставимося до цієї проблеми. Взагалі вважаю, що проблема водних ресурсів України, особливо зараз під час війни, ми бачимо, наскільки вона є серйозною і вже просто немає можливостей відтягувати вирішення цих проблем. І ці 47 заходів, які конкретно передбачаються розпорядженням Кабінету міністрів, мають бути виконані, хоч плани до 30-го року, але наше завдання в максимально швидкі терміни, там, де це можна зробити, те, що можна зробити максимально швидко для того, щоб боротися з маловодністю річки, з пересиханням, ми маємо робити вже не відкладаючи. Ну, пані Світлано, загалом Україна втрачає водні ресурси, і це підтверджують багато досліджень, у тому числі, наприклад, проведено Всесвітнім фондом природи цьогоріч. А наскільки гостра ця проблема, і чи є проєкт щодо басейну річки Рось реагуванням, в тому числі, саме на це? Так, на жаль, Україна відноситься до країн з малою водністю, як би дивно це не звучало, тому що в нас українці думають, що в нас достатньо водних ресурсів і нам немає за що переживати. Насправді це не так. По-перше, це забруднення водних ресурсів, де ми втрачаємо величезну кількість прісної води, такої, яку можемо використовувати для своїх потреб, в першу чергу для водозабезпечення, для водозабезпечення населення. Війна цю проблему ще більше якби привернули уваги до цієї проблеми, особливо ситуація з Каховським водосховищем, і ми бачимо, якою зараз є ситуація з забезпеченням водними ресурсами, особливо питною водою регіонів, які знаходилися поблизу до, які отримували воду якраз через систему Каховського водосховища. Ми бачимо ситуацію в Кривому Розі, в Миколаєві, в Дніпропетровській області. І дуже багато виникло проблем, вирішити які за короткий період не вдається. І для цього витрачаються і значні ресурси для того, щоб забезпечити питною водою ці регіони. Тому саме от зарегульованість річок, ситуація з водними ресурсами зараз має бути одним з основних пріоритетів. І саме в роботі нашого міністерства вона і є одним з основних пріоритетів. Тому
Буде проведена значна робота і щодо інвентаризації всіх незаконних, в першу чергу, гідротехнічних споруд, які на водних об'єктах знаходяться, не тільки річки Рось, але й інших річок. Це і посилення відповідальності за порушення водоохоронного законодавства, це і перегляд видачі дозволів на спеціальне водокористування, тому що, як я вже зазначила, проблема зараз набрала вже такого масштабу і такої гостроти, що не може відтягуватися далі і потребує швидкого вирішення. Звичайно, ми тут будемо орієнтуватися на плани управління басейнами річок. Це відповідає і європейському законодавству, і цей підхід зарекомендував себе як один з найефективніших в управлінні водними ресурсами. І, звичайно, і річка Рось, яка входить до Дніпровського басейну. І інші річки, в нас розроблено вже 9 планів управлінь водними басейнами, річковими басейнами. Зрозуміло, що їх виконання потребуватиме значних зусиль і ресурсів, але ми повинні бути до цього готові, повинні залучати там, де це потрібно, міжнародних партнерів, і працюємо також з ними над цим для того, щоб вирішувати потихеньку проблему водності і проблему річок. Пані Світлано, і ще одне запитання. У нас буквально 2 хвилини залишається. Цього тижня Верховна Рада схвалила у другому читанні рамковий законопроєкт по клімату. Що це означає для нашої країни? І чи це допоможе у питаннях, не знаю, подолання кліматичної кризи та, наприклад, маловоддя? Так, звичайно, всі ці питання між собою пов'язані. Хоч нам, як і з водою, здається, що в нас багато водних ресурсів, а зміни клімату нам не страшні, насправді це не так. І ми це дуже сильно відчуваємо, особливо в степових територіях, особливо в південних регіонах, де посухи значно посилюються, де забезпеченість водними ресурсами стає все складнішою. І кліматичний закон, який був схвалений Верховною Радою, прийнятий Верховною Радою, він якраз зараз дуже на часі, тому що саме зараз ми повинні впроваджувати в усі сектори нашої економіки кліматично орієнтовані технології, рішення для того, щоб відбудовувати нашу економіку, вже враховуючи ці особливості. І також, що дуже важливо, що цей закон передбачає ціль, мету, яку ми ставимо перед собою, вона абсолютно відповідає цілям Єврокраїн, Європейського Союзу, це досягнення кліматичної нейтральності до 2050 року. Зрозуміло, що законопроект рамковий, і під нього будуть розроблятися ще і вторинне законодавство, і плани досягнення, але це той важливий крок, який ми повинні були зробити для того, щоб, як я вже сказала, відбудовувати нашу економіку, розуміючи, що в кожен сектор має бути впроваджені рішення, які допоможуть нам і пом'якшувати вплив зміни клімату, і адаптуватися до тих змін, які насправді вже відчуваємо. І якраз от на кліматичній конференції в Баку в листопаді цього року, КОП-29, це найбільша така міжнародна подія року, до якої готуються всі країни, будемо активно обговорювати з партнерами і глобальну ситуацію, і, звичайно, ситуацію в Україні. Пані Світлано, я вам дуже дякую за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Це Світлана Гринчук, пані міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Дякую вам. На все добре. Дякую.